У цьому відео розповім вам всі нюанси податку на нерухоме майно, розповім, які плануються в ньому зміни, а також поділюся, як ФОП впливає на податок на нерухоме майно. Кому цікаво, обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні послуги, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Податок на нерухоме майно насправді досить специфічний податок, оскільки його платять всі і завжди, але не всі і завжди це усвідомлюють. Його платять прості фізичні особи як при володінні ним, так і при продажі. Його платять деколи ФОПи, а також його платять юридичні особи при володінні майном, а також при продажі майна. Почнемо із самої масової кількості платників податку на нерухоме майно із звичайних фізичних осіб. Для звичайних фізичних осіб є встановлені певні пільги квадратур, з яких можна не платити податок на нерухоме майно. Йде мова про 60 квадратних метрів для квартир та 120 квадратних метрів для будинків. Уявімо собі ситуацію, що у вас два будинки по 60 квадратних метрів. Разом ви вписуєтеся всі 120 квадратних метрів і податок на нерухоме майно не платите. Або уявімо собі іншу ситуацію, що у вас одна квартира, яка має 70 квадратних метрів. Це означає, що ви в ліміти не вписуєтесь, і все, що понад ліміт, вам потрібно буде платити податок на нерухоме майно. Тобто 70 квадратних метрів у вас є, ви віднімаєте 60 квадратних метрів дозволений ліміт, за 10 квадратних метрів платите податок на нерухоме майно. Тут, як бачите, головне зрозуміти принцип нарахування. Якщо у вас сумарна кількість площ перевищує ліміт, тоді платите. Якщо у вас сумарна кількість площ всіх ваших об'єктів не перевищує ліміти, тоді податок не платите. До речі, зверніть увагу, якщо у вас є 120 квадратів будинок і 60 квадратів квартира, тобто два об'єкти, то для цих об'єктів є різні пільги і вони разом не сумуються. Тобто вам тоді не потрібно буде платити податок на нерухоме майно. Головне питання, яке постає, це як оплатити податок на нерухоме майно. Фізичні особи, прості громадяни, не здають декларацію цього податку і не платять його самостійно. Податкова має сама нарахувати певну суму зобов'язання і прислати вам це зобов'язання в вигляді податкового повідомлення рішення. Це зобов'язання присилається за звичайною поштовою адресою, яку про вас знає податкова, і тут виникає одна проблема. Якщо у вас стара поштова адреса, яка була ще повідомлена податковій колись давно, коли ви отримували ідентифікаційний код, а після цього ви вже пару раз міняли прописку в паспорті, то далеко не всі догадуються, що коли ви міняєте прописку в паспорті, вам ще також треба йти і в податкову теж повідомляти про вашу нову прописку. А податкова не знає, що ви змінили прописку і надсилає вам податкове повідомлення рішення про сплату податку на нерухомість за старою вашою адресою. Ви цей лист по факту навіть і не знаєте, що прийшов, не отримали, а неотримання листа не є підставою для звільнення від відповідальності. І це, в свою чергу, тягне таку проблему, що багато фізичних осіб отримують податкові борги через те, що вони навіть не догадувались, що їм нарахували якийсь податок на нерухоме майно. Найпростіший варіант вирішити цю проблемну ситуацію є слідкувати за своїми податками в електронному кабінеті платника податків в меню «Стан розрахунків з бюджетом». Крім того, є також проблема в нарахуванні податку на нерухомість, коли міняються власники або коли є декілька власників. Представимо ситуацію, що ви чоловік і у вас є дружина, ви купили об'єкт нерухомості 50 на 50. Наприклад, квартира площею 70 квадратних метрів, і ви володієте, по суті, 50 на 50 зі своєю дружиною. В такому випадку ми вже чітко з формули знаємо, що 60 квадратів – це пільга, з 10 квадратів треба буде понад нормових заплатити податок. Якщо ви володієте 50 на 50, то за 5 квадратів платите ви, за 5 квадратів платить дружина. Але, наприклад, якщо ви змінили власника, продали квартиру, не завжди вчасно інформація в реєстрі обновляється. І деколи буває така проблематика, що навіть коли ви вже продали свій об'єкт нерухомості, ви можете все одно отримувати податкові повідомлення рішення. Щоб вирішити цю проблему, треба самостійно повідомляти податкову, що ви вже цим об'єктом не володієте, інакше вони будуть вам присилати податкові повідомлення рішення і нараховувати податки. Тому за цим деколи варто простежити і не ставитися до цього байдуже. Також податок
платиться не тільки за володіння майном, за сам факт володіння, а й при продажі. Ви всі, напевно, добре це знаєте. Базові податки, які платяться майже в всіх випадках, є 1% державний збір та 1% пенсійний фонд. Але, до речі, 1% пенсійний фонд можна не платити в тому випадку, якщо покупець житла купляє нерухомість вперше. В такому випадку діє пільга по сплаті цього 1% пенсійного збору. Але є також і інші податки, які платяться не завжди, є теж певні пільги. Якщо ви володієте об'єктом нерухомого майна більше ніж 3 роки, крім того, в поточному році продажі ви не продавали свої якісь інші об'єкти, то ви тоді можете не платити податок на нерухоме майно в разі продажі своєї нерухомості. Але якщо ви в цьому році вже продали декілька об'єктів, або якщо ви об'єкт, який продаєте, маєте менше ніж 3 роки у своїй власності, тоді вам ще додатково до тих 2% доведеться заплатити 5% податок на дохід та 1,5% військового збору. Більше того, якщо ви вирішите продати другий або кожен наступний об'єкт нерухомості, на всі ці продажі вам потрібно буде платити цей податок. Крім того, звертаю вашу увагу, що Кабінет міністрів в законопроєкті вже відомому 56.00 планує збільшити кількість податку за продаж нерухомості, а саме планується, що за другу та кожну наступну транзакцію ви будете платити вже не 5% і 1,5% військового збору постійно, так? А за другу і кожну наступну транзакцію після першої сплати податків ви будете платити 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Крім того, звертаю вашу увагу, якщо вже сталася так ситуація, що ви повинні заплатити податок на нерухоме майно, то вам потрібно здавати декларацію про майновий стан і доходи. Крім того, деколи закрадається думка, що давайте занижимо вартість оцінки нерухомості і сплатимо менший податок. Справа в тому, що податок платиться від суми експертної оцінки нерухомості. А станом на зараз в експертів сильно занизити вартість не вдасться. До речі, з позитиву зараз вже запрацювала автоматична безкоштовна система оцінки нерухомості. І для того, щоб оцінити якусь номінальну ціну вашій нерухомості, вже не обов'язково буде звертатися до експерта. Але якщо онлайн-реєстр оцінив вашу нерухомість задорого, впевнений, напевно, в більшості випадків так і буде, то можна звернутися до експерта, який вже вручну перерахує і гіпотетично є шанс зменшення ціни. До речі, у своєму іншому ролику я вже детально розповів, як платити податки з інвестицій. Не тільки з нерухомості, а й з біткоїна, з акцій, як українських, так і зарубіжних компаній, з різного роду інших інвестицій. Якщо для вас це цікаво, запрошую вас його переглянути те відео за посиланням в підкасті. Впевнений, воно буде для вас корисним. Якщо ми вже перейдемо до розмови, як платити ФОП податок на нерухоме майно, тут треба знати, що ФОП сам по собі не є суб'єктом сплати податку за нерухоме майно. Він платить податки на нерухоме майно по правилах для звичайного громадянина, фізичної особи, і йому автоматично нараховується податок податковою. Але є один певний нюанс, який вам потрібно знати. Згідно статті 266 Податкового кодексу України, якщо ви використовуєте своє особисте майно як фізична особа для ведення підприємницької діяльності, то ви втрачаєте пільги по сплаті податку на нерухоме майно. Ми знаємо, що пільги є 60 квадратів для квартир і 120 квадратів для будинків. І, наприклад, якщо говорити простою мовою, умовно, у вас є квартира 50 квадратів, ви тому не платите податок на нерухоме майно, але тут ви зареєстрували ФОПа, подали довідку 20 ОПП на свою квартиру, і вже в цьому випадку вам може прийти лист щастя від податкової, і за всі 50 квадратів вас зобов'яжуть заплатити податок на нерухоме майно, мотивуючи статтею 266 Податкового кодексу України те, що ви втратили пільгу для сплати податку на нерухоме майно, тому що ви його використовуєте для підприємницької діяльності. Тобто цей ризик реєстрації ФОПа за своєю адресою, за своєю квартирою, власне, може вилитися в те, що ви будете платити додатковий податок на нерухомість. Якщо ми перейдемо до розділу юридичної особи, то вона платить податок як за володіння нерухомим майном, так і за купівлю чи продаж нерухомого майна. Податки за купівлю чи продаж платяться стандартні, тобто ті самі, що податок на прибуток чи єдиний податок, а от за володіння нерухомим майном є певна специфіка. Право в тому, що якщо юридична особа володіє нерухомим майном, вона самостійно має це декларувати. Крім того, така юридична особа має самостійно нараховувати собі податки на нерухоме майно. Хоча для юридичних осіб є досить широкий перелік пільг, коли податок на нерухоме майно не буде платитися. Наприклад,
наприклад, якщо ваше нерухоме майно несе промислове значення, тобто є промислового характеру, воно звільнене від сплати податку на нерухоме майно. Крім того, неприбуткові організації, наприклад, громадські організації, благодійні фонди, в більшості теж звільнені від сплати податку на нерухоме майно. Як я вже казав, якщо юридична особа продає нерухоме майно, то тоді вона платить такі ж самі податки, якби вона отримала звичайний господарський дохід. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із нюансами сплати податку на нерухоме майно у 2021 році. І, в принципі, скоріш за все, ці правила ще будуть актуальні на майбутні наступні роки. Якщо вам потрібні платні послуги або ж консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних відео. Попереду ще багато цікавого.